Добрий день. Сьогодні розкажу, як поміняти лампочки. Оці от лампочки. Як вони називаються, Юра, правильно? Ходові? Габаритні. Габаритні лампочки. Отут в фарах Subaru. От вони там аж стоять, аж там. Одним словом, щоб їх поміняти, треба знімати підкрилок. Підкрилок треба знімати весь. От, щоб зняти підкрилок, витягуємо пуклі. Там від защити там три пуклі. Тут кругом, знизу під бампером пуклі. Ну їх тут дофіга, от скільки. От, знявши пуклі, тоді ми аж доберемося сюди до самого цоколя лампочки. Так, от ми зняли підкрилок і от ми тепер маємо доступ до оцих от лампочок фари. Тепер можна вже витягувати. От такий от розйомчик в нього, ну от такий плафончик. От він. Він має 4 фіксатора і там є дірка на 4. Треба попасти всі 4, щоб він вийшов назад. Трошки сложно, але можливо. І яка тут лампочка стоїть? Т10. Отака от кончена. Будемо ставити от такий от світодіод. І отак от воно виглядає. А отак от воно виглядає в оригіналі. От так просто. Ну як, не просто, складно, але дякую за перегляд.